Загалом у центральному районі зареєстровано 150 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Про це повідомив голова адміністрації Олександр Береза. Багато мешканців, які тільки планують створити таку спілку, наразі збирають документи для цього. Адміністрація району допомагає і ОСББ, і звичайним ЖЕКам, підкреслив Олександр Береза. Так як проблеми, вони насправді общі і для адміністрації, і ОСМД, оскільки ОСМД все ж знаходиться на адміністративній території центрального району, то, звісно, що ми взаємодіємо в рішенні цих проблем. Іноді в якихось питаннях ОСМД йдуть на зустрічі адміністрації. Иногда администрация видит, допустим, какую-то крайнюю сложную ситуацию, подставляет плечо СМД. Руководство нашего города, нашего района, желание их сделать так, чтобы в городе было красиво, было чисто. И самое главное, чтобы наши люди видели это сами, нас своими руками делали и видели это, что действительно красиво. Голова адміністрації центрального району наголосив, що вони зацікавлені у спільному результаті. Тому можна говорити про конструктивну взаємодію ОСББ та міської влади. Хоча наразі немає чітко прописаної процедури взаємодії, яка окреслена законом України. За словами голови адміністрації центрального району, на сьогодні є певні складнощі у ОСББ. Зараз дуже остро стоїть питання появлення, скажімо так, білих п'ятен. Це ті території, які в силу подомового тарифа, не поднятия цены, ОСМД, как бы, получается, что эти белые пятна, они не охватываются ОСМД, и, соответственно, как бы, стоит очень острая проблема по их санитарному состоянию. Адміністрація району зацікавлена в вирішенні цього питання. Наразі потрібно знайти відповідь, хто ж має опікуватися цими будинками. Ганна Званецька, Руслан Чернялис, МСН Дайджест.